Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз ми говоримо про таке. Дніпровська IT-команда презентувала платформу, де українці зможуть знайти заміну російським сервісам. Власне, сьогодні в наших гостях авторка проєкту про IT Ukraine, маркетингова стратегка IT-компаній Оксана Вобяченко. Пані Оксано, я вас вітаю. Ну що ж, будь ласка, розкажіть, власне, яку платформу презентує ваша команда, у чому її, що вам знаходиться на платформі, так, мета, завдання. Так, добрий день всім, дякую, що запросили. Дуже рада, що до нашого проєкту стільки уваги, і ми радіємо, що саме наш проєкт про IT Ukraine – це волонтерський проєкт для популяризації українських IT-рішень. Мета цього проєкту – дати можливість швидко знайти аналог російським, і не тільки російським, а й закордонним компаніям, аналоги українських сервісів. І ми хочемо, щоб кожен побачив, яка в нас розвинута індустрія, як багато в нас дуже класних і крутих сервісів, і що на все, майже дійсно на всі рішення світові можна знайти щось наше рідне. Тепер давайте детальніше, якого формату це платформа? Тобто це сайт чи якийсь додаток? Це онлайн-ресурс, знаходиться за веб-адресою proitukraine.org. І саме головне – це каталог українських IT-компаній, але пошук здійснюється не за назвою українського рішення, а за назвою російського або закордонного. І ви отримуєте після того, як ви вводите в пошукову строку назву, наприклад, GetCourse або AmaCRM, вам випадає перелік українських рішень на заміну. І ці рішення презентуються не просто якимось описом, а ми провели детальний пошук інформації і додали спеціальні пропозиції для українців на підтримання їх. Це можуть бути якісь знижки, або допомога з переносом даних з російського сервісу або іншого на український сервіс, або якісь ще інші спеціальні пропозиції. Якщо говорити про мету та завдання проєкту? Саме ми, от наша команда, яка зібралася, ми хочемо популяризувати українські рішення серед українців, щоб вони знали всі можливості, знаходили для себе зручні аналоги і користувалися своїм рідним. Мабуть, ще хочу додати про те, що в нас дуже крута і розвинена індустрія, і хочеться, щоб про неї почули більше. Це саме, мабуть, головна мета в неї. Як довго створювали цю платформу? Як довго набирали цю так величезну базу українських сервісів? Мабуть, сама ідея виникла буквально за одну ніч, бо я, власне, побачила, що десь після першого місяця війни дуже багато було запитів, що робити, по-перше, щоб зберегти свої дані, як перенести дані з російських сервісів, тому що якісь сервери вимикалися. І почала бачити різні підбірки. Це або в текстовому форматі, або у табличному, але це для мене було не дуже зручно, і це було дуже незмістовні, і вони дуже були маленькі. І ми подумали з чоловіком, як це можна зробити так, щоб це було швидко, ємкісно, і ми могли охопити набагато більше сервісів. І десь, мабуть, за тижні-два, передивившись каталоги на Мінцифрі, на Deal.ru, я зібрала всі українські компанії. Для старту я поставила собі мету 200 компаній. От коли в мене буде 200 компаній, так, це дуже великий об'єм інформації, який треба було б робити, бо це не просто копіпаст з якихось джерел. Я переходила на кожну сторінку, перевіряла, а чи дійсно ця компанія ще працює. А чи дійсно вона відноситься до українців, то в неї є українське коріння, або є представництво, була розроблена Україною, і вони це підкреслюють, бо в нас є така проблема, що багато компаній не зазначають, що вони українські. Ми знаємо, що вони були Чому розроблені. Чому така проблема є? Це ще виникло з того часу, коли
дуже було складно розповсюджувати рішення на українському ринку. Це був дуже маленький ринок, малі бюджети, і для того, щоб отримувати більше клієнтів, більше доходу, виходили відразу або на ринки СНД і підлаштовувалися під ринки СНД, або на Захід. І для західних компаній, щоб виглядати більш престижними, відразу робили якісь офіси або в Америці, або в Європі, локалізувались під ту мову, щоб навпаки не показувати, що вони з України. Але, на щастя, у нас тренд дуже зворотній. Все, що українське, це тренд, це бренд. І хочеться, щоб це було вже як безумовний такий стан, що перше, чим ми хочемо користуватися, це було б українське. І це стосується не тільки IT-сервісів, певна річ, це і про локальний туризм, який дуже розвинувся там під час нашого карантину. І сподіваюся, що він скоро вже відновиться до Криму, наприклад. Ні, в Крим точно ми поїдемо цього літку. Ось, локальні бренди. Ми обирали наші видатництва, виробництва замість закордонного. Локальні продукти, бо вони дуже якісні, вони дуже смачні, і багато хто поїхав, це зараз відчули. Але якщо повертаючись саме до IT, то в нас дуже круті є сервіси, дуже є класні технології, і нам просто треба трохи ширше на них подивитися і дати їм змогу себе показати в повній красі. Тоді в вашому проєкту, я гадаю, все вийде обов'язково, і ми більше дізнаємося про своє державне, про своє так національне. Скажіть, будь ласка, яким російським власне програмам та платформам найчастіше шукають так наразі заміну? І мають шукати. Мають шукати всім заміну. Але самі найпопулярніші запити – це Tilda, конструктор сайтів, бо дуже багато компаній, бізнесів починали саме з цього розробляти свої веб-сторінки і свою присутність онлайн переносити. Потім це 1С. Я думаю, всі вже знають, що таке 1С, бо воно вже в нас вкорінилося дуже-дуже-дуже глибоко. Потім це платформа GetCourse, де могли розміщувати свої онлайн-курси представники бізнесів або викладачі. Ну, це, мабуть, самі найпопулярніші, і ще є декілька CRM-ок, AmoCRM, такі інші. Ось. Але в нас на сайті вже представлено 530 назв, яким ви можете знайти альтернативу. Тобто ми обробили повністю перелік і російських компаній, і закордонних. Я правильно розумію? Тобто наразі на вашій платформі 530 компаній? Ні, це можливість знайти альтернативу до 530 компаніям світу. Тобто в нас пошук відбувається, ви починаєте вводити, наприклад, TI від слова Tilda, і ми пропонуємо як ключові підказки на спочатку цих слів, що ви можете точно знайти на нашій платформі. Скажіть, будь ласка, щодо нашої так технологічної індустрії, наскільки вона розвивається, наскільки вона наразі потужна? Я сподіваюся, що це вже, мабуть, всі відчули, особливо ті, хто зараз перебувають у Європі, що в нас дуже крута і розвинена технологічна індустрія, особливо в державному, банківському секторах, бо зараз багато стикаються з тим, що а що, не можна в онлайн подати заявку там на якийсь документ, і це просто дуже поширюється. А дії немає? А дії немає. А що, документи треба десь ще відносити, папірці, листи, що там у нас вже це. І це стосується дійсно багато сфер, тому просто треба дивитися ширше, а українським сервісам більше про себе розказувати, бо нас мало, я вважаю, саме покриття цього. І, але є така проблема, що чому, мабуть, і маленьке покриття використання, що наш кінцевий споживач був, можливо, я думаю, що це вже змінюється. Був не готовий до саме таких проривних технологічних, дуже навантажених, розвинених технологій, тому що
ну, просто і наші компанії, сервіси більше розвиваються вшир, а не в глибину, і не стають технологічними гігантами по типу Adobe. Так, в нас є дуже круті лідери ринку, навіть в своїй індустрії, українським корінням, але ще не в кожній індустрії, тому що в нас багато маленьких сервісів, які закривають якусь одну потребу. Це там одна потреба якихось розсилок або одна потреба створення сайтів, а не глобальна якась дуже така масивна платформа, яка закриє всі потреби бізнесу від якихось бізнес-процесів до комунікації з кінцевим споживачем. І єдиничні користувачі відчувають потребу в цьому, бо вони розуміють, як це відбувається, їм треба всі ці процеси закрити в якомусь одному рішенні, але дуже, дуже важко знайти таке одне рішення в нас в Україні. І тому ми закриваємо потреби дуже великої кількості маленьких. Тобто ми так розповсюджилися. Але я сподіваюся, що ми зробимо великі технологічні прориви і кожна компанія займе одну свою нішу на світовому ринку. Ну, як мінімум, тепер тренд не український, а по всьому світу. Так. І, наприклад, там діаспори в кожній країні будуть скачувати українські сервіси. Ми на це сподіваємося. Ще уточнення щодо того, як користуватися платформою. Платформа, онлайн-сайт, так, він повністю відкритий, чи треба якісь донати туди додавати? Ні, він повністю відкритий для усіх українців, але є можливість задонатити для нашої команди, щоб вони трошки відпочивали за чашкою смачної львівської кави, наприклад, і ще з більшим ентузіазмом працювали на платформу і додавали ще більше компаній. Саме цікаве, що пошук в нас відбувається не за алфавітним переліком, наприклад, а саме спочатку компанії показуються ті, в яких є спецпропозиції для українців. Тобто ми надаємо перевагу тим, хто попіклувався про українців і запропонував якусь допомогу. Потім ми показуємо компанії, які не приховують ціну, бо я знаю, що таке шукати ціну на сайті, зрозуміти, наскільки вона там вписується в мою економіку, в бюджети. І вже потім показуються всі інші, хто все ж таки хоче через якісь холодні дзвінки продавати, готувати КП, або не просто не можуть надати якихось комплексних цін на сайті. Угу. А скажіть, будь ласка, як долучитися до вашого проєкту та з'явитися на цій платформі, ну, наприклад, якомусь там молодому українському авторові якогось так, ну, корисного сервісу? У нас на сайті, якщо буде вводити назву компанії, якої немає, або до альтернативи якоїсь там назви російської, до якої не знайдено українською, то з'являється посилання на форму, де кожен може заповнити її і запропонувати своє рішення, щоб ми його додали. І протягом десь доби ми оброблюємо всі ці заявки та додаємо. Але багато хто може звертатися до мене персонально у Фейсбуці, або LinkedIn, або Телеграмі, писати мені туди. І просто я скидаю тоді посилання на цю форму, компанія бізнес заповнює її, і ми потім додаємо це на сайт. Яка приблизна інформація так знаходиться на цій платформі про кожну компанію, ну, про кожен український сервіс? Ну, там, окрім країни походження. Ні, ну, чесно кажучи, там немає країни походження. Це просто є наголос, що обирайте українське. Назва бізнесу, короткий опис. При тому, спочатку ми намагалися вибирати з сайтів опис такий, щоб він був змістовний, про що це саме компанія, чи якісь її фішечки. Потім, коли вже компанії почали заповнювати анкету, вони там змінювали, вдосконалювали свої описи. Є маленький попапчик з пропозиціями для українців, це промокоди, які знижки, скільки місяців безоплатно можна користуватися платформою. Ціна місячна, або якщо там підписка на рік, та посилання на цей сайт. Тобто там дуже маленькі такі карточки, щоб було дуже зручно, швидко передивлятися інформацію. Як гадаєте, який очікуєте, так, скоріше, відгук від платформи, від користувачів?
Ну, перший відгук, як ми отримуємо, це вдячність. І наша команда кожен раз дуже радіє, що ми з вами там котиками, о, нам там подякували такі, о, класно, нам подякували. А коли нам ще донатять, то ми ще більше розпливаємося. І так як це соціально-волонтерський проєкт, ми більше нічого не очікуємо. Просто наша мета – це популяризація українського IT. Дати змогу швидкого та зручного доступу до усіх сервісів, щоб обирали наше. І дати змогу компаніям проявити себе і дати саме ці спеціальні пропозиції в якомусь одному місці і показати, як вони піклуються. Наприклад, в соцмережах ми трошки розширюємо і даємо ще посилання на конкретні інструкції або лендінги, де більш детально компанія може описати, як саме вона підтримує українців і що саме вона може дати. Давайте ще наостанок таку невеличку мотиваційну промову, власне, чому ми повинні відмовитися від російських сервісів? Ну, перше за все, перестати надсилати туди кошти і спонсувати російську армію. І думаю, на цьому можна було б закінчити це питання. Але я хочу трошки його розширити і сказати, що все-таки наш тренд не відмовлятись, а обирати. Щоб в нас було просто внутрішнє відчуття і бажання обирати українські сервіси, і перш за все, коли ми там починаємо новий бізнес, обираємо CRM-ку, ми думаємо, а що саме нам допоможе нашому бізнесу рости? Що саме допоможе нам комунікувати з клієнтами? Через які самі канали? І дуже багато є кейсів, і наші сервіси, так як вони ще й дуже круто розвиваються на західних ринках, багато з них мають дуже класні кейси, як саме це робити на західних практиках. Вони більш лояльні, персоналізовані, автоматизаційні. І з цим багажом знань ми обираємо українські сервіси і думаємо про них. Це, мабуть, дуже буде мотиваційно. Від себе додам, справді не треба підтримувати ворога, бо кожні кошти, які ми надсилаємо ворогу та компаніям російським, це фактично ми стаємо спонсорами ракет, які в нас летять, куль, які вбивають наших жінок, дітей та чоловіків. Тож, будь ласка, пам'ятайте, на чиїй ви стороні. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Оксана Лобяченко, авторка проєкту. Власне, проєкт називається «Про IT України». Також пані Оксана – маркетингова стратегка IT-компанії. Говорили про те, що дніпровська команда IT презентувала платформу, де українці зможуть знайти заміну російським сервісам. З вами була Анна Гребенчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.